Репресії для досягнення навіть простих господарських цілей є необхідне знаряддя соціалістичної диктатури. Держава, перш ніж зникнути, набуває форми диктатури пролетаріату, тобто найнещаднішої держави, яка владно охоплює життя громадян з усіх боків. Кінець цитати. Так писав один із більшовицьких лідерів Лев Троцький у 1920 році. Про що йшлося? Та про селянство. Тобто про майже 80% населення колишньої Російської імперії. Російські історики, наприклад, Аліса Мішина та Олександр Синявський, вважають, що репресії і жахливе розорення селянства мало цілком практичне значення. Відібраний від селян хліб був необхідною платою за проведення індустріалізації СРСР. Однак, можливо, справа була не зовсім у практичній необхідності, а скоріше у самому способі мислення більшовиків. Ще одна цитата, цього разу від Владимира Леніна. «Селянин за звичкою роздумує так. Я цей хліб виростив, це мій продукт, і я маю право ним розпоряджатися. А ми говоримо, що це державний злочин». Кінець цитати. Насправді, більшовики майже повністю відмовляли народу у праві приватної власності, праві наслідування та навіть у праві вільного розпорядження ними же виробленого продукту. Ба більше, тоді, на початку 20-х років, більшовики заперечували навіть саму необхідність грошей, що означало повернення до цілком середньовічної форми господарювання із натуральним господарством та особистою залежністю селянства від нових феодалів – більшовицьких партійних функціонерів. Тому вже скоро абревіатуру Всеросійської комуністичної партії більшовиків ВКПБ мудрий народ розшифровував цілком інакше – «Второе крепостное право большевиков». Робітничий клас, він дійсно там працював за пайку, виконував там п'ятирічку достроково. А селяни завжди були рабами на своїй землі і вели трудодні. То от людина зранку до ночі працювала на цій землі, от, отримуючи якусь баланду, як у 32-33 році. Кожний працівник був закріплений за тим чи іншим підприємством, і навіть звільнитися просто так не могло. І, відповідно, людина, яка не виконувала якихось соціальних трудових функцій в цьому соціумі, в цій державі, вона підлягала кримінальному покаранню, або ми знаємо, що принаймні застосовувались практики масового переселення, виселення так званих тунеядців. І вже 80-х років ми пам'ятаємо, коли було кілька облав, коли навіть тих працівників, які не вийшли на роботу, їх органи Комітету державної безпеки разом з органами МВС ловили навіть в кінотеатрах в робочий час. Загальна трудова повинність – таку назву носила ця концепція. І придумав її вже згаданий Лев Троцький. Суть державної трудової повинності зводилась до того, що кожен чоловік від 16 до 60 років і кожна жінка до 55 років повинні були фактично безкоштовно відпрацювати на державу від 60 до 100 днів на рік. Сільські дітлахи віком від 12 до 16 років теж мали свою трудову норму, щоправда, трохи меншу, ніж дорослі. Однак вже у 50-ті роки чиновники стали суттєво підвищувати норми цієї трудової повинності до 200 днів для чоловіків та 150 днів для жінок. Тільки вдуматись, половину свого робочого часу люди працювали на державу безоплатно. Про те, що це була саме тотальна експлуатація людей за середньовічним зразком, свідчить хоча б постанова радянського уряду від 1 серпня 1940 року про те, що працювати в полі селянин мусить від 5-6 години ранку і до самого заходу сонця. Селянство, позбувшись своєї власності, позбувшись засобів для існування і вільного виїзду, фактично перетворилося на люпротетаріат в колгоспах, які фактично змушені були за безцінок, за палички, по людям не платили, ніякої платні не було. Були трудодні, на які щось видавалось в кінці або не видавалось, в залежності від урожаю. Колгоспи були такими собі вичавками для безправних людей, коли колгоспники працювали до знемоги майже безкоштовно, бо отримували за свою працю лише мізерну продуктову пайку, якої вистачало тільки на те, щоб колгоспник мав сили далі ходити на роботу.
Про таке поняття, як посівний фонд на наступний рік чи про збереження харчів навіть на чорний день селянин не міг навіть мріяти. Хоча до приходу більшовиків кожен селянин залишав найкраще збіжжя саме для посіву і на всяк випадок. Норми трудодні, про які по 100-150 грам, які видавалися на людину, тобто за цей трудодень не могла б прожити нормально одна людина в день. А бувало, що люди змушені були утримувати кілька голодних ротів, і це нікого не хвилювало. Відмова виконувати свої обов'язки автоматично тягла репресії щодо цієї людини, і людину, яка відмовлялася працювати в колгоспі, саме ж колгоспне керівництво намагалося ізолювати. І це зробити було дуже просто, адже в тогочасному СРСР фактично не було вільної торгівлі. Все, від продуктів харчування до одежі, меблів чи автомобіля, можна було придбати лише за наявності спеціальних карток, які видавала громадянам держава. Колгоспники отримували продуктові картки за кожен відпрацьований трудодень. У 1940 році за це давали кілограм 600 грамів збіжжя. У 1943 році – лише 700 грамів, та й навіть у 1947 році – лише 1 кілограм зерна. Але ті селяни, які не були вписані в колгоспи, не отримували і того. При тому, що за нормами хлібозаготівель, ці, незалежні від колгоспів селяни, змушені були здавати державі майже втричі більше продуктів, ніж ті їхні сусіди, які цілими днями працювали за колгоспні трудодні. Між іншим, під час повоєнного голоду 46-47 років понад 1 мільйон тонн відібраного в населення зерна просто згнило під відкритим небом на токах. Такі дані оприлюднив історик Веніамін Зима. І в результаті оцих заходів відбувалося перше, що відбулося, знищення міцного середняка, тобто заможного українського селянина, повністю знищили як такі, що ми, до речі, на сьогоднішній день відчуваємо. Раз. З другої сторони, знищили будь-яку спробу інакомислення. Тобто це в нас і Шумський, і всі інші, і справа СВУ, ми знищується інтелігенція. Між іншим, за більшовицькою доктриною, гегемоном радянської нації є виключно пролетаріат. Для селянина там місця не було. А хто ж мав працювати на селі? У більшовиків була на це відповідь – сільський пролетаріат. Сільські робітники, які нічим не повинні були відрізнятися від міських робітників. Вони не повинні були мати жодної власності, нічого, окрім власних рук і мізерної зарплати. Хоча ні, на правах нешкідливого анахронізму, як вважав Троцький, селянам залишили ще невеликі присадибні ділянки землі. З тією метою, що ці земельні наділи будуть годувати селян. Їм ще дали по маленькому шматочку землі, для того, щоб вони навіть після такої виснажливої праці в колгоспах, по ночах чи рано вранці працювали ще і на цьому клаптику землі, щоб це було не ущерб державі, а вони самі себе кормили. На перших порах так і було. Селяни після основної роботи працювали на городах і вирощували для себе харчі. Але вже скоро більшовицьким чиновникам здалося, що селяни аж надто жирують на тих харчах. І тоді, в 1932 році, була запроваджена так звана натурально-продуктова повинність. Простіше кажучи, від селян почали відбирати частину вирощених харчів. Спочатку лише деяких. А з 1939 року практично всіх видів продуктів – зерно, молоко, м'ясо, шкури, шерсть, яйця, картоплю та навіть тютюн і махорку. Приміром, щороку одне господарство мало здати державі від 30 до 90 кілограмів м'яса. Для тих, хто не вступив до колгоспу, норми були найвищі. І були загнані фактично в резервації, які називалися колгоспами. Ці резервації жорстко охоронялися, не було можливості виїзду, тому не було паспортів. І крім того, їх розглядали як фактично після буржуазії другим ворогом пролетаріату. І почалися над ним експерименти, які закінчилися голодоморами і чорними дошками, коли фактично знищувалися села, там, якщо не повністю. Щодо паспортів, їх сільські жителі в СРСР почали отримувати лише у 1974 році, після відповідної паспортної реформи. А перша паспортизація населення СРСР відбулася ще в 1932 році.
І варто зазначити, що вона була спрямована на дискримінацію селян, які вважалися прихованими ворогами радянської влади. У постанові ЦВК СРСР щодо паспортизації, зокрема, зазначено: встановити по Союзу СРСР єдину паспортну систему з метою кращого обліку населення міст і очищення цих населених пунктів від куркульських, кримінальних та інших антигромадських елементів, які там переховуються. Іншими словами, селян обмежили безвилазно перебувати у їхніх селах. Якщо школгоспника нагороджували путівкою на відпочинок, то паспорт йому все ж видавали. Але коли він повертався із санаторію, документ у нього відбирали. На 1967 рік таких людей, які не були громадянами своєї держави в СРСР, налічувалося 58 мільйонів осіб, або ж 37% всього населення Радянського Союзу. А все тому, що більшовицькі лідери були зациклені на любові до робітників і вважали селян саботажниками, шкідниками та опортуністами. Оцей донос. Перше слово мусило бути «врядительство». І там таке. «Врядительські занижав норми виробітки на лошадей. Говорив з таким питанням, ваші лошаді подохнуть. Іде слідство». Або на лекції о зарожденні чоловіка «врядительські протаскував антисовєтські взгляди». Були у справі Осьмака і суто політичні звинувачення, зокрема, цілком типове для тих часів. Хтось доносив, нібито Осьмак говорив, що збирається поїхати в Москву, зайти там в Кремль і убити товариша Сталіна. От безпосередньо таке. Але про цю маячню вже поговоримо у наступній програмі. Наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої за і проти. Свої про, ет контра.